I'd sing a cappella in the rain. Let the whole world think I've gone insane. Give you all my money and my name. Nothing I wouldn't do. Nothing I wouldn't do. Всім привіт! Привіт! Ми на Мадейрі, Португалія, острів посередині Атлантичного океану. Ідемо на Лівада. Лівада – це, як пояснити? Пішохідна тропа. Тропа. Да. Трейл. Може бути в горах, може бути просто... В лісах, в горах. На березі не знаю, чи таке є, але все можливо. Да. І от одна з них називається Понто де Сан Лоренцо. Це схід Мадейри. Зараз покажемо, як тут гарно. Просто неймовірне місце. Як і в цілому, мабуть, острів дуже неймовірний. І такі особливі контрасти на острові. Коли ти знаходишся на пляжі і температура така десь 25, але із-за того, що тут є вітер, то воно все не відчутно. А піднімаєшся вгору, а там дощ іде. І 15 градусів. І 15 градусів, відчувається як геть 10, мабуть, і холодрига, коротше. От, тому йдемо трейлом. Тропою. Багатенько людей тут, насправді. І далеченько йти, я бачу, аж на наступну скелю. Ну, а йти нам он туди, отак через всю гору, і десь аж, короче, аж туди, в кінець приблизно. А такий маршрут, план такий. Це лише тільки початок, але наскільки така класна кольорова гама і взагалі краєвид. Але це ми лише тільки почали і знаходимося між двома горами. І тут дуже сильний вітер, тому якщо мене не чути, я просто ставлю щось на фон. Мадейра – це таке місце, такий острів, в якому прогноз погоди – дуже хитра штука взагалі. І якщо ви знаходитесь в одному місці, де ліє дощ, то можете знайти інше місце, де точно світить сонце. Єдиний лише мінус всього цього, що тобі потрібно пошукати це місце. Але воно точно є. Точно є місце, де світить постійно сонце. Ну а по центру цього всього маршрута знаходиться барчик такий. Виглядає як плантація серед цих всіх скель. Ми зараз зайдемо, заглянемо, що там продають. І підемо далі нагору. Запаркувалися ми десь там. І оцей весь маршрут, шлях аж сюди пройшли. І тепер йдемо нагору. Ну, тут і край тропи. На ту гору піднялися. І все. Далі ще є острова, але вже край. Далі лише або морем, або повітрям. Ми справилися. І дощ пройшов. І сонце знову вилізло, і я чуть кепку не загубила. Вітер сильний дуже. Ага. Поробили фоточок, політали. Йдемо назад? Назад, так. Що, ми прийшли, витратили ми на це все 2 години 20 хвилин, 7 кілометрів, середня швидкість 3 кілометри за годину. 3 години ми витратили. Ну, мені показало, що 2 години 20 хвилин, але це з зупинками. Можливо, зупинки не рахуються. Oh,
Приїхали ми на Піко де Ейра, 7 кілометрів Лівада. Місцеві називають Лівада, але типу трейл, так? Кам'яда. Хайк. Кам'яда, це не Лівада. Плануємо пройти за пару годин, годин 5. Висота 1500 кілометрів, 1500 метрів. Пора йти. Це так виглядають наші лиця до Лівади. Всі серйозні, натхненні. Побачимо, як буде. Звісно. Ручка твоя. Побачимо, як буде після. Тут великий горний хребет. І, мабуть, камери не передати всю глибину цієї красоти. Зайшли ми в Хумарку, 1500 метрів, чи 1600, десь так приблизно. А то ззаду то все хмара, то не пересвіт, а з цієї сторони ще нема хмари, все видно. Ось так воно виглядає. По коліна снігу. Ну ні, там була нормальна тропа, десь там трошки ще не розстав, а потім якась походу північна. Я відчув, що наче ми десь в Китаї, десь там в Ухані, коротше, гуляємо по горах. В Ухані коронавірус шукає. Хай. По відчуттях ми вже метрів 200 спустилися вниз. І тут температура так трошки впала. Спускаємося по суперсходах. Супер згори. А потім будемо підніматися. Спустився, піднявся. Вода тече, вода тече. Чуєте? Ага. Клас. Майже половина. 50 хвилин, 3 кілометри. Рухаємося далі. Ось такий непростий маршрут. Ліземо далі вгору. Я думаю, ми десь вже маємо бути на фінішній прямій. От, ми піднялися аж з самого-самого низу, десь аж звідти. От, ну там такий гарний вид, на фоні якого я можу говорити з вами. І я думаю, нам кудись, аж он туди, кудись нагору. Ну, ми зараз це все побачимо. А там дівчата п'ють водичку і будемо йти. Хроніки Мадейри, частина перша. За пів кілометра до фініша тут є ось такий хаус, будиночок, де можна попити водички, сходити в туалет, попити щось з барчику. Півка сьорбнуть. Півка сьорбнуть, як чехи зробили. От. Так що? Ми зустріли наших друзів-чехів тут. Ага. Друзів – це просто чехів. Да. Ці чехи, яких ми зустрічаємо за кордоном, нам стають друзями. Ми це зробили. Ти так класно. Ми це зробили. Ой, це дівки мертві. Все. Ми це зробили. Ой, да. Всі живі, всі здорові.
Ну такого, я б сумнівалася. Пішли назад, вставайте, пішли, пішли назад. Тепер зайшли хмари, і майже нічого не видно вже. Геть. І на горі тут таблички немає взагалі. Йшли годину 45 чистого часу і 3,5 нечистого часу. Всього. Всього, поки що. Разом з зупинками. І нам ще йти вниз попить кави. І будемо збиратися назад. Або понче. Або понче. Поки дійдемо, вона вивітриться 5 разів. 10. Не знаю, Саша казав чи не казав, тут прикольно, майбуть, якби не було хмар. Ну і так прикольно. Да. Але так, біла стіна, по-своєму цікаво. Я думаю, десь 2 км висота тут є, так? Да? Да, да. Або 1800, або 2. Ну ми напишемо десь, загуглимо і напишемо. Коротше, я прийшов на іншу сторону від того піка, вон там десь він. А тут взагалі нічого не видно. Хмари, хмари, хмари. Ось тільки знизу трошки видно щось. І взагалі підемо вон той будиночок. Посидимо там трошки. Але тут зараз хмари. Нічого, крім хмар, не видно. Але, мабуть, тут вид класний. Без хмар. Дуже-дуже тяжко. Прям адски тяжко. Поматюкалися, але ми дійшли до кінця. От прям капець. Не даремно це одна з найтяжчих похідних таких троп на Мадейрі. Щасливі лиця. Щасливі лиця після проходження. Чистий час у нас був 3:40. Обратно? Це саме... Рух наш. Ага. А так. Саме рух. 7 годин? Да, а так, 7 годин. Чи 6. От. 19550 кроків. 12,6 кілометрів. У мене написав 264 поверха. Зашибісь. Короче, худієм, ребята. Ми це зробили. Ми це зробили. Будемо їхати назад. Пару разів хотілося викликати вертоліт і все. І більше не йти. Але нічого. Це найтяжча левада на Мадейрі, і ми її зробили. І всі дуже щасливі. Щасливі? Межно щасливі. Я вже починаю наїдати. Ви щасливі? Я дуже голодна. Дуже супер, все сподобалось, рекомендую. Калдера Оверде. Тут є паркінг? Поки безкоштовний. Можливо, це такий сезон. Але взагалі там за нього платити потрібно. Трошки дружину в кадр. А то вона не з'являється в кадрі. Поки все добре. Надіюсь, так і буде продовжуватися. Ця левада, мабуть, пряма, без бугрів. І в кінці з фонтаном. Ага. Побачимо, чи буде. Водоспадом. З водоспадом, так. Да. Побачимо, чи він буде там. Бо це під питанням. Плануємо скупатися. Та так холодно, що не його страху. Та нормально. Якщо будете йти на цю леваду, то візьміть з собою фонарик. Мені дуже знадобляться.
єдині такі великі мінуси Лівади в тому, що краєвидів не так багато, як можна подивитися, а постійно дивишся вниз і устають очі. Взагалі вода дуже класна, можна пити навіть. І така картинка класна, можна приходити знімати влоги сюди. Взагалі до цього водоспаду йти приблизно півтори години, дивлячись яким темпом. Вона не складна, вся пряма, без гір, без сходів. Ну, на початку там пару сходів не було. І так швиденько поряд тече, водичка гірська. І все. Вода тут холодна, Саша сказав. Ну, ви бачили його по купушці тільки що. Політати не вийшло. Тут гори навкруги, GPS не ловить. 30 метрів максимум висота. Але клас, природа на Мадейрі гарна. Let the whole world think I've gone insane.